якому банку ви тримаєте свої гроші? Я свої гроші тримаю в державних банках. І мій поточний рахунок, на який нараховується моя зарплата в Ощадному банку, а мій депозитний рахунок в Укрексімбанку. Тобто державний. Зараз я всім раджу також в інноваційному банку приваті, також це можна робити. Це 100% державний банк.